Розсекретив спецоперацію. В Росії розпочато ЧП. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні! Була задача поставлена зайти на терни. Заходили ми групою. Нас було 10, я 11. При заході, бригади, так ми назвемо, інші бригади тікали, несли мінометки, на руках несли. А ми йшли вперед. Нам казали, хлопці, куди ви йдете? Там нема наших, там тільки... Я казав, ми 9-5, все, нам похер, ми зайшли. Так як ми тільки видвигались, є в мене дуже хороший побратим в нашому батальйоні. Сєвєр позивний. Ми навчались разом. Ми тільки сідали на броню, всі сіли. Він мені казав, звірі, каже, там можуть бути готуйся до контакту. Прийняв плюс, поїхали. Мав я точку по грабі вів пацанів. Фартануло те, що був дощ. Много птічок було, багато, прям багато. Це було дощ, ніч, пересувались тільки по дощу. Тобто, чуть-чуть менше накрапає, ми в укриття. Більше, ми маємо рух. Зайшли, на підпотужці зайшли, а оказується, вже цю точку зайняли. Ми ж не знали. Я пішов, доставив, ми на підході метрів за, 100. Оставив всіх по саці, пішов ще за ним побратимам на розвідку. Зайшли в точку, розвідали, все добре, все, нема нікого, можемо заводити команду, закріплятись. Так і зробили, вернулись назад, забрали команду, опять зайшли, вроді закріпились, все добре. А в них по підпосадку просто рог ішов. Окопна лінія. І ми по окопній лінії вже почали розвідку, вже там натрапили на вони спали. Розбудили, хотіли, спочатку доповіли, що взяли в полон. Так не вийшло, почали вони супротив. Вони погражданці, діло не вже, вони були погражданці, ми теж якби на русскому почали з ними розмовляти там. Були погражданці, все нормально, вроді все, вони вроді і в полон здаються, все добре. Дід там такий, мужчина пожилого возрасту був. І шапку отак в руках, теребив шапку, казав, пацани, та я молодий, ми ж скинь броню, там всі діла повністю роздіваємося. Не повністю, А він, та я, куди ж мені роздіватися, туди-сюди, І шапку оце круте, і якимось мільком побачили, що в нього граната під шапкою. І от просто побратим, просто успів отак ціпануть за руку і розкрутить його нафіг. І він оце... Коли крутнувся, сам видірнув чеку і впав на неї. В окопі було бабам. Ми, відповідно, подгранати всі в укриття. Воно ніч, дощ, поки все розвіялось. Вилізли з укриття, вони всі 200. Один був, двоє 200, один 300 був. Посікло. Ми його не забирали, тому що не було змоги. Нам крить начали, нас засікли, бо ми вже у них були весь сяки. Крить начали, ми просто отримали наказ на відкат, і ми відкатились просто своєю живою командою. Отак от. Нам вони не мали. Хоч ми вийшли без полонених. Вийшли, закріпились там вже, де по приказу нам було далі, бо нам сказали тоді, що то не наша точка, треба трошки відкатити. Закріпились. А потім що? Потім держави оборону. Була позиція моїм позивним названа. Було таке, що хлопці в нас не всі рекси, ми можемо так сказати, не всі рекси. Хочеться, щоб всі були, але не всі рекси. Було таке на цих же ж на тернах, що в мене передо мною дві позиції лахнуло, ззаді дві позиції лахнуло. Ми на зв'язі з нашим відячим оком. Работали нормально, отбивали все, всі штурми отбили. Поработали очень перспективно, очень. Всі позиції назад вернулись, нічого не здано. Так. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні!